8 червня відбулося засідання адміністративної комісії при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Розглядали справу місцевого підприємця Івана Ленділа. Нагадаємо, на нього нещодавно працівники ММКП «Муніципальна поліція Мукачева» за розміщення реклами на магазині, яка не відповідає вимогам, склали протокол за статтею «Порушення правил благоустрою». У вас вікно заліплене рекламою, як ви бачили з фотоматеріалів. Це, чи є у вас дозвіл? Це є ваша особиста думка? Чи та? Ні, це не є особистою думкою. Це є реклама. Сам підприємець вважає неправомірними дії працівників муніципальної поліції. За словами чоловіка, 18 травня працівник поліції почав фотографувати фасад магазину і виписувати протокол, детально не роз'яснивши за що. А чоловіка тільки попросив поставити підпис, не роз'яснивши також права та обов'язки. Пан Іван з твердженням, що інформація на фасаді магазину є рекламою, не погоджується. Ця інформація є розміщена для доступності, для інформування споживача і складання його думки, що знаходиться, який вид господарської діяльності знаходиться там, саме там. Все. Після тривалих дискусій та суперечок члени комісії попросили вийти присутніх із залу, щоб вони ухвалили рішення у цій справі. А рішення вони прийняли не на користь підприємця. Виписано на мене стягнення у виді 850 гривень, так як це є прецедент у місті Мукачеві, що за розміщення вивісок і табличок із зазначенням моєго господарської діяльності, за це отримувати штраф. Адміністративне стягнення у виді штрафу 850 гривень. Оскарження даної адміністративного стягнення до суду тільки одні. Пан Іван наголошує, що подібні візити працівників муніципальної поліції Мукачева відбуваються вже не вперше. Вони неодноразово вже до мене приходили, вже приходять то був перший раз 12-го числа, потім 13-го числа, бачите, тепер вже 18-го числа. Це вже в них є систематично, щоб залякати підприємців усього міста Мукачева, що так вони будуть ходити, так вони будуть нав'язувати свою думку, так вони будуть складати адміністративні протоколи, щоб будь-який підприємець міста Мукачева не міг спокійно здійснювати підприємницьку діяльність. Такі неодноразові іменно приходи до мене в магазин, це йде залякування з метою просто отримування неправомірної вигоди. Я казав, я їм платити не буду. Отож, наразі підприємець готується позиватися до суду, який має вирішити, хто в цій ситуації правий, адже не погоджується з рішенням комісії.